Шановні, я зараз трошки на виїзді, але це не означає, що ви маєте пропустити новий випуск програми «Упс! А що трапилось?» Бо це новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Повна єлабуга в алабугі. Ну що, дочекались? Український дрон прилетів до шахедів в гості. Точніше, до довбаного заводу, який їх виробляє. Росіяни спеціально побудували його аж за 1200 кілометрів від України, щоб відчувати себе в безпеці. А тут, упс, що трапилось? Прилетіла літакоподібна махіна, і весь Татарстан тепер перебуває в зоні бойових дій. Як і вся європейська частина Росії. Після прильоту виліз піонер в тілі собаки, який керує економічною зоною Алабуга. І заявив, що нащадків тих, хто брав Париж в 1815 році, не залякати. Кого вони думали запугати? Потомків людей, которые в 1815 году брали Париж. Я взагалі не зрозумів цього порівняння. По-перше, які ви нащадки тих людей? Ну, це статистично майже неможливо. По-друге, ну, до чого тут це? Мені подобається, як вони змінюють взагалі фокус проблеми. Вони не скаржаться на власне керівництво, чому в них немає ППО. Вони не скаржаться на власне керівництво, чому взагалі була розв'язана війна, в якій вони нічого не можуть зробити. Але згадати військових часів Наполеону аж, кого вони хотіли зробити? Запугать людей, которые залезли в троянского коня, и греков. Кого они хотели напугать? Людей, которые не паниковали во время гибели Помпеи. Дуже багато історичних аналогій. А в 1945 году брали Берлін. Ну, брали Париж, брали Берлін, тепер берете за щуку. Не получится. Не получится. Са. Це вже не виходить. Завдяки цій спеціальній операції ГУР та СБУ окупантам доведеться терміново перекидувати потужності за Урал, міняти логістику та будувати новий завод. А ще боятись кожного звуку вночі. І треба зауважити, що перенос заводу за Урал, що перенос заводу за Урал аж ніяк не забезпечує його безпеку. Бо і там знайдуться на наші люди. Шановні, причудова новина. За чисельними заявками ми створили телеграм-канал «Упс, а що трапилось?», де майже в режимі нон-стоп 24/7 ви можете читати новини, від яких метелики в животі. Тож посилання знайдете під відео, переходьте та насолоджуйтесь приємним новостійним вайбом. Українська екскурсія по Татарстану. На Алабузі променад українських дронів в Татарстані не закінчився. Нижньокамську наші пташки вразили визначну пам'ятку цього регіону. НПЗ. Безпілотник влучив в установку, яка відповідає приблизно за 50% потужності цього заводу. Установка переробляла колись в минулому до 150 тисяч барелів нафти на день. Тепер це великий ечпочмак. Підриви російських НПЗ вже стали гарною українською традицією. Не знаю, як ви, а я особисто обожнюю запах горілих нафтопереробних заводів зранку. Це коли прокидаєшся зранку, береш собі телефончик і ще в ліжку читаєш, який сьогодні нафтопереробний завод сконав. Курск, рівняння на Белгород.
Українські сили оборони завдали удару по одному з найбільших агрокомплексів в Росії, який знаходиться в Білгородській області. Бачите, як не пощастило. Україна методично робить все можливе, щоб перетворити Білгородську область в буферну зону. Але українці – дуже справедливий народ, і ми нікого не хочемо ображати. Тому відправили дрони не тільки в Білгород, а й в Курськ, щоб там не було сумно. Курськ, ми про тебе пам'ятаємо. Не дякуй за пожежу. Пожежа в Курську. Як вони думали, вона буде, і ми з Вовою стоїмо. Як вона насправді? Можливо, курським алкашам ця пожежа підсвітила шлях додому. Сподіваюсь, цей вогонь буде вічним, щоб курчани, курцянці чи курці? Курт Рассел? Ніколи не забували, що вони громадяни фашистської держави. Від іноагента до людожера за один крок. Мокшанський відеоблогер Ніколай Соболєв після того, як перестав бути іноагентом, припустив, що може вступити в партію «Єдина Росія». В них там або ти іноагент, або в партії «Єдина Росія». Якщо тобі зараз предложать вступити в партію «Єдина Росія», то вступиш? Програма «Забути еліце»? Я забув просто, це дневник хача. До сих пір не можу зрозуміти, як можна було так назвати. Ну добре, і Соболєв, дневник хача і Соболєв, вау. Вступиш? А, ні, слушай, если я решу стать политиком, и мне предложат вступить в какую-либо партию... Судя там, по зачаткам, ты явно сейчас только по этому пути и пойдешь. По-перше, что он такого зробив, щоб перестати бути іноагентом? Два тижні ми в попу Собчак, бо вона дуже брудна. Або з його дупи зробили шубу для Мізуліної. Вона якраз в дірочку голову просовує і виходить таке собі соболіне манто. А взагалі це класна ідея. Зараз вступити в партію «Єдина Росія». Це як вступити в СС в 45-му році, в квітні. Надумав. Ти явно зараз тільки по цьому путі і пойдеш. Да, слушай, да, много путей. Ти видишь, ти спрашиваєш, як змінилась моя позиція? Мені що тобі сказати? Я можу тебе сказати, типа... Это показательно просто. Вступиш или нет? Если я решу быть политиком, и меня пригласят в «Единую Россию», то тогда, ну, пойду в «Единую Россию». Там, знаешь, там, как мне лично... «Единая Россия» — это вообще самая серьезная партия, которая существует. А він так говорит, наче в России пантеон политичных партий. И кожна, знаете, виборює право на існування. «Единая Россия» — это вообще самая серьезная партия, которая существует у нас в стране. Я понимаю. Есть справедливая там Россия, есть новые люди. Ну, просто палитра. Есть справедливая Россия, новые люди. Кстати, вот многие вступают в партию «Новые люди» сейчас, да? Я, честно говоря, не знаю, чем конкретно новые люди от старых людей отличаются. Ну, в коммунистам, наверное, не пошел бы. Хотя, знаешь, вот как бы там иногда не выбираешь. Иногда не выбираешь? Це як раніше при Радянському Союзі після університету мав 2 роки відпрацювати за професію десь в селі. Отак в них став відомим блогером? Так, в «Новые люди» підете. Ну що ж, чого і треба було очікувати? Насправді в них доля у всіх приблизно однакова. Мені здається, на черзі Моргенштерн. Вони сильно в себе повірили, що вони чогось варті. Вони собі переїхали там за кордон, трошки пожили, там дорого, дохіди впали. Зараз ще, ви знаєте, монетизація в них в Ютубі заборонена прямо з самого початку повномасштабного. Зараз вони прийняли закон десь місяць тому, що в іноагентів заборонено взагалі щось замовляти, якусь рекламу. Тобто Росія суперобмежує способи заробітку і таким чином бере під контроль всіх вчорашніх, типу, опозиціонерів або людей, які там хоча б нейтральну якусь позицію займали. Саме тому ми з самого початку кажемо, що хороших руських не існує, і всі ці хороші руські, вони вже в найближчий час перейде в розряд рупорів фашистського російського режиму. Ось подивитись. Підпал танкової матки.
На Уралі загорівся головний російський завод, який виробляє та ремонтує танки для орків. Уралвагонзавод в Єкатеринбурзі можна назвати бронетанковим осиним гніздом окупантів. А що роблять з осиними гніздами? Правильно, Христиночка, випалюють. Урал – це так далеко від України, але ми відчуваємо тепло від цього багаття. І в той же день під Москвою запалало найбільше багатопрофільне підприємство електротехнічної галузі «Електроізоліт». Упс, що? Плати погоріли! Найкраще ППО в світі. Дон. Надувний президент окупованої Чечні заявив, що в Росії настільки потужне ППО, що якщо на їх територію залетить 5000 літаків, вони зіб'ють їх одночасно натисканням однієї кнопки. По-перше, що це за місце? Чому вони біля костра сидять? А, це нові учасники Дон-2 чи що? 5000 кім, дайте, зараз Дон. Зараз, чувак, що Дон. Сейчас Дон, так на п'ятай Дон, і їх дай Дон. Ніц буше гадався. Ось о чого я повинно достав. Це мені нагадало, мабуть, у кожного в школі в шкільні часи був такий друг. Ну... У мене батько з рейсу повернувся. У нас такі були історії в Маріуполі. У мене батько з рейсу повернувся. Привіз таку штуку. От їй що не скажеш, вона все робить. От я їй скажу бліни, і вона бліни. Скажу, хочу морозиво. І робить, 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 скільки я захочу. Ну, по-перше, цей пристрій називається мама. Просто треба, Діма, інколи подкидувати жарти, за які нас будуть кенселити в мережі X. По-друге, коли ти питав такого друга, щоб він виніс цей девайс або хоча б трошки морозиво, яке безкінечно з нього лється, ніколи не було такої можливості, на жаль. Кадиров, він ще розуміє, мабуть, з ким він розмовляє. Це якісь, типу, старці чи що? Вони в школах не вчились. Вони просто, якщо сталева птиця буде по небу летіти, 5000 інших птиць її склюють. Ну, там приблизно, я думаю, такий був текст. Просто нам переклали більш зрозумілою мовою. На щастя, поки їм не вдається справитись із, ну, можна сказати, саморобними якимось в гаражах дронами, які залітають спокійно. Ви бачили, і до Москви долітали, до Москва-Сіті, до Кремля долітали. Що там до Москва-Сіті? В Кремль прилітало прямісінько. Ну і тепер ось долітає до Татарстану. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння здогори та пишіть коментар. Бажано з 29 слів. Це YouTube якийсь крейзі. Це вже багато. Купа металобрухту. Біля села Тоненьке під Авдіївкою росіяни пішли в один з наймасовіших бронетанкових наступів. Але наступали недовго, бо наші воїни вчинили оркам пекло. В наступі було задіяно 36 танків та 12 БМП. І невідома яка кількість іншої техніки. ЗСУ знищили 12 танків та 8 БМП. А окремі осінтери кажуть, що враженої, пошкодженої та покинутої техніки РФ може бути в рази більше. Дякуємо всім нашим воїнам. Ви справжні герої. Навіть Z-воєнкори після такого фіаско казали, ні на одній війні нельзя мінні поля розмінірувати підрозділеннями. А я кажу, що росіянами можна. Тотальна фальсифікація. Пам'ятаєте, були такі вибори президента на болотах? І я ні, тому що ніяких виборів не було. Було тотальне
Причому на всіх рівнях. Я вже розповідав, як на одному з відділень розігрували автомобіль для тих, хто голосує. Його суто випадково виграла голова цього відділення. Так от, це був флешмоб. В місті Златоуст під час виборів провели подібну лотерею, і всі призи дістались родині організатора лотереї. Дружина отримала побутову техніку, а його теща – автомобіль «Лада». Друзья, настал тот самый волшебный, самый волнительный момент. Сейчас у меня коленки даже трясутся, потому что простояли, во-первых, да, очень долго, очень много подарков. Но, во-вторых, конечно, автомобиль. Лада Веста. Прямо сейчас. Итак, Оля, давайте и под бурные аплодисменты, может, все, кто здесь есть. Без расследования. Вы знаете, просто Оля, затьмаривши собою цей лототрон, не побоюсь цього слова, залізла туди рукою і щось там обирає. Переможцем. Аплодируем, барабанную дробь создадим. Знаєте, якщо це робиться чесно, люди намагаються, не дивлячись, я не знаю, щоб всім, хто на це дивиться, стало зрозуміло, що, більш-менш чесно все відбувається. Але тут навіть не намагались удати чесну процедуру. Це як з виборами у них. Ніхто навіть не намагався удавати чесність. Так, ми добрались до цього волнительного моменту. А в них ще написано, що це вікторина. Вікторина. Вікторина – це коли треба щось відгадувати. Треба було відгадати, хто переможе на виборах. Ну, це взагалі, це щось нечто, звісно. Це щось нечто, вона вибирає, просто стоїть так. Так. Ну, это вообще, это что-то нечто, конечно. Вот так взять, поучаствовать в викторине и победить, и выиграть главный приз автомобиль. Я не знаю. Знайшла. И мы готовы? Все готовы? Так. Ну що, друзі, у Олі вже руки трясуться. Мені здається, що якщо б росіяни були б порно, то воно б називалось «Two girls, one cup». Настільки огидно. Не гуліть, боже мій, ні в якому разі. Я не можу, звісно, так. Так. 07-65-31, супер щасливий. А вони, ладно, автомобілі, вони там електрочайники ще розігрували. Вау! Хтось підняв свою страху, пішов поставити галочку за Путіна, щоб отримати електрочайник за 100 гривень. Ми здесь стояли, розігрували, дуже хотіли вас порадувати. Поздравляємо всіх! Вона звертається до конкретної родини. Справжні духовні скрепи. Нарешті це сталося. Руський мір прийшов на Росію. В Білгородській області, в селах, де йдуть бої, почалось масове мародерство. Влада стверджує, що все під контролем і кожен інцидент окремо розглядається. А місцеві кажуть, що мародерить саме армія РФ. Упс! А що трапилось? Вопрос для всіх – це мародерство. Хочу сказать, что... А в них что, Путин помер? Что за стричка? На сегодняшний день как бы делится все на две части. Что у них за прапор в области? Якийсь один з двох орлів, який просто не встиг... Ще. Вже герб розтягнули, перший орел полетів, і другий за долю секунди до того, як вилетить за межі кадра. Много було заявлений і продовжують. Це по Мокроорловці, по Козинці, по Глотову, по Горьковському. Но... Мы отрабатываем каждое заявление по каждому адресу. Не просто, что там вся улица или весь регион. То есть я хотел бы обратиться, чтобы каждый указывал конкретный адрес. А мы вам казали, что у вас армия мародерів, и им пофиг, где мародерити. Вони розуміють, що в Україні їм нічого не світить, окрім кулі в лоб. А пральна машинка – то є пральна машинка. І пофіг, де вона – в Бучі чи десь під Білгородом. Друг пізнається в біді. ОДКБ продовжує сипатись. Слід за Вірменією від російської платіжної системи «Мир» відмовився Киргизстан. Тепер там не можна буде проводити з ними банківські операції та знімати готівку. Також будуть заборонені інтернет-платежі. Щось мені підказує, що в Киргизстані не сподобалась расова політика Росії. Та й взагалі, хто хоче бути другом маніяка-ксенофоба?
сумний генерал, голова Комітету Держдуми по обороні генерал Картополов заявив, що українські атаки безпілотниками припиняться лише тоді, коли мокшані візьмуть Київ, тобто ніколи. Коли Київ візьмемо, тоді закінчиться безпреділ з безпілотниками, поки будемо продовжувати. Отражать эти подлые теоретические выходки в режиме такой повседневной деятельности. Мы имеем дело с очень подлым противником, который не воюет традиционными методами, а который привык бить из-под тишка. То есть, по сути, продолжает все эти террористические атаки. Ведь что такое удар по Елабуге? Это ведь не удар по какому-то военному объекту или промышленному объекту. Блин, хлебзавод. Лимонницы тисточка робили. Чего его разбивать? Это удар по общежитию, где живут обычные люди. Они там, может, и звичайні, але вони там живут в ночи, а в день собирают шахеды. Вони насправді ж навіть не намагаються придумати щось інше. У них, бачите, по обличчю видно, людина випиває дуже сильно. І я думаю, що це не від душевної рівноваги. Відчуває собака, що скоро повісимо. Це удар по общежитию, де живуть звичайні люди. Тому ми чітко повинні це розуміти. З терористом завжди складніше справитися, ніж з звичайним воєнним противником. Особливо, якщо він не проїжджає 300 кілометрів на білій Рено по вашій території. Ну ми справимося. Бачите, які українці підлі. На них в четвертій ранку без оголошення війни напали, а вони у відповідь наносять удари по окупантам. Ну хто так воює? Де квіти, коровай, де Медведчук у весільній сукні з рушником? Картополову, щоб підняти настрій, треба з Кадировим поговорити. У них там по 5 тисяч літаків зараз збивають. Терористичне комбо. Після теракту в Крокусі російські спецслужби намагаються хоч якось притягнути до теракту Україну. Нічого не виходить, тому вони дістають з кишені старі методички. Людям на Росії показали, як ФСБшники затримали в Псковській області ікони з гексогеном, які туди везли. Звідки б ви думали? З Києва, через всю Європу, в червоній вантажівці з написом «Нова пошта». Але це не все. Поговорюють, що на Рязань вже завозять дешевий цукор. If you know what I mean. Чіп-чіп-чіп-чіп. Ідел. Нова версія теракту в Крокусі. Генерал МВС в Росії заявив, що виконавцям теракту вживили в мозок нейрочіп, запрограмований на Заході. Це такі собі біодрони. За його словами, Ілон Маск нібито таким чином робив зі свиней людей. Бачиш, Соловйов, Кисельов з людей зробили свиней, а Ілон Маск намагається навпаки. Це виконавці, ну, ці ублюдки. Они, да, они, им отключили сознание. Там, скорее всего, в комплексе действовали психотропные вещества. Просто. Нейропсихологическое это самое. Программирование. Цим би мужикам десь у дворі, блін, в козла пограти, півка бахнути, вони ж вмруть за тими стійками, розповідаючи чергові нісенітниці. Программирование и, возможно, еще... Это тоже покажет экспертиза, может быть и чипы вставлены. Ну там просто разъемы были, видно на фотографиях, але чи вставлено, не вставлено чипы. Власне, что он показывает, чипы, они ж, ну, саме там. Потому что сейчас нейробиологии позволяют управлять человеком, вот эксперименты Илона Маска, когда он из свиней делает людей. Из свиней делает людей? Я знаю, что горилка, блин, из людей свиней делает. Это уже... А тут наоборот получилось. А тут, значит, комплекс такой сделан. Ясно, что это уже... Мне кажется, что Илон Маск сделал из свиней людей, и они в этой студии, блин, ведут всю программу. Вырвали из лабораторий. Не какая-то вот просто группа псевдо-ИГИЛа, а это хорошо организованная...
террористические акты, организованные на уровне западных спецслужб. А было уже питання, чому в такому класному, модному, величезному розважальному центрі немає камер? Чому немає відео з цих камер? Або там немає камер, що неможливо. Зараз камери, у мене в під'їзді камери. Або це запрограмовано просто на заході. Вимкнули, блін. Тільки у них є такие средства воздействия на людей. Понятно. Это понятно, можно было и не говорить. Вся Россия в одному подъезде. В Сургуті в одному з під'їздів камера спостереження зафіксувала... Блін, в Сургуті камера спостереження в під'їзді, а в Крокус Сіті Холі немає камери спостереження. Зафіксувала, як мешканці будинку на другому поверсі не змогли відкрити кришку сміттєпровода. І що зробили? Почали складати сміття прямо в під'їзді. Шановні, це... Мені сподобався чувак, який реорганізував трошки це звалище. Він там взяв, підставив, переробив, знаєш, щоб воно теж не завалювало прохід обережненько. Вони так складають сміття в під'їзді, наче це ну суперзвичайна процедура. Це в них сміттєкуточок ось там. Я уявляю, який там запах. Ну, я не заздрю людям, в яких є цей сміттєпровод взагалі в під'їздах. Це просто треш. І, як на мене, треба їх заварити і виносити сміття на вулицю, ну, бо це розсадник тараканів, криз і запахів і таке інше. Але, не дивлячись на це, вони просто його складають в куточку. Це не той самий кут, де колись у нас було відео, де мамочка какала. Бабуся і діти, всі, просто всі. І в сукні гарній дівчина спустилась, і в пуховику, і хтось знизу піднявся. Вони наче, це наче кіно якесь. В цьому відео вся Росія. Це посібник для пізнання руської душі. Вони не пішли додому за інструментом, щоб полагодити цей сміттєпровод. Вони не спустились ще кілька прольотів і не викинули сміття в бак на вулиці. Ця худоба вміє лише гадити. О, пакет стоїть, значить таке нужно. Тут своє ставлю. Ми люди маленькі, політика і ЖЕКа не інтересуємося. А те, що смердить, головне, щоб НАТО не напало. Оскар за недолугість. Емір Кустуриця, режисер нікому не потрібних фільмів, а з 2022 року головний режисер театру російської армії, розповів Путіну, що бандерівці вигнали з Хорватії 230 тисяч сербів. Бандери і там встиг. Що зараз на Україні відбувається, це боротьба для нас. Ми, які бачили, що случилось з тими бандеровцями в Хорватії, коли вони вигнали 230 тисяч сербських. І я думаю, що це аналогія. Бандерівці насправді багато де наслідили. Спочатку вигнали сербів, потім розвалили Чехословакію, а потім переїхали в Ізраїль і як почали пити Мертве море, воно ось ось зникне. А знаєте, що це насправді таке? Це ніщо інше, як політика Кремля залучати збитих льотчиків, типу Стівена Сігла, Монсона та інших кустуриць, і вдавлювати своєму населенню один єдиний наратив. У всьому поганому, що відбувалося чи відбувається в світі, винні виключно українці. Повернення блудних синів та доньок. В Україні відновили роботу магазини Zara, Oysho, Pull&Bear, Stradivarius, Massimo Dutti та Bershka. Про що це говорить? Якщо одна з найбільших міжнародних компаній повертається з інвестиціями в Україну, значить вона впевнена, що наша країна безпечна та перспективна для ведення бізнесу. І незважаючи на війну, ринок розвивається. На відміну від Росії, звідки тікають всі, окрім Білорусі.
білоруського трикотажу. Повернення таких великих компаній – це маркер для інших інвесторів, щоб вони теж заводили свій капітал в Україну. Діряве майбутнє Кримського мосту. Видання The Guardian з посиланням на високопосадовців ГУР повідомило, що Кримський міст буде знищено ще в першій половині 2024 року, тобто літом. Опс, а що може трапитись? Такі палкі прогнози на літо мені подобаються. Можна буде спостерігати, як палає ця бредота не з попкорном, а з солодкою вареною кукурудзою та пахлавою. Люблю пахлаву, Діма. Терористична солідарність. Головний вуса Кремля Пєсков заявив, що Москва планує виключити Талібан з російського списку терористів. Бо там вже закінчилось місце. Там ми і ми. Ось Талібан. Ясно. Себто над цим працює МЗС РФ, Мін'юст та інші профільні відомства. Непогано так. Люди, які забивають камінням жінок за неправильний одяг, знищують пам'ятки культури та проводять масові страти в перервах футбольних матчів. Ось-ось в Росії стануть поважними джентльменами. Росія – країна навпаки. Якби Counter-Strike створили в Росії, то контртерористами там би були таліби, а терористи бігали у вишиванках. Болота остаточно втрачають будь-який зв'язок з цивілізованим світом. Ну і наостанок. Замороження для відморожених. 44 країни в Гаазі підтримали створення спецтрибуналу щодо злочинів РФ та ініціативу щодо використання заморожених активів РФ на користь України. Наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба констатував, що якщо на початку повномасштабної війни до ідеї спецтрибуналу ставилися скептично, то тепер її підтримують багато країн, і вона знайшла відображення у підсумковій декларації конференції. Це було б ідеально бити орків за їх власний кошт. Але якщо ці гроші підуть на відновлення нашої країни, це теж символічно і логічно. Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, відправляти його кращим друзям, натискати на закусіння здогори та залишати коментарі. Ми їх обожнюємо. Па-па!